Унікальну скляну скрипку презентував у Дніпрі відомий київський музикант Святослав Кондратєв. Інструмент протягом 2 років виготовляв майстер електроніки Олег Шевчук, який мешкає в місті Рівне. Скрипка хоч і електронна, але відрізняється неповторним тембром і проникливим звучанням. Скрипаль вже написав для неї кілька зворушливих мелодій. Почути їх, а також багато нових творів композитора, можна буде під час чергового концерту у Дніпрі наприкінці листопада. На концерті можна буде це все порівняти. Це дуже цікаво, коли я граю на звичайній скрипці, а потім беру цю в руки. Це досить видовищний інструмент. Він, я вже показував, світиться. Він не просто світиться, він реагує динамічно на динаміку виконання.